Черговий захід в стінах Слов'янського центру культури і довкілля. 10 квітня тут відбувся 12-й конкурс краси «Міс Слов'янський коледж транспортної інфраструктури». В цей весняний день за звання найкращих сперечалися студентки різних курсів і спеціальностей. 7 учасниць у нас, і у них буде 3 виходи. Перший вихід – це професіональний железнодорожний, другий вихід у них творчий, для нас це поки сюрприз, і третій вихід – це вечірній. Студентка 4-го курсу Даяна Борисова продемонструвала свій дизайнерський талант. Разом із підтримкою дівчина вийшла на сцену у сукнях, що виконала з підручних засобів. Підготовлювалися ми около 3 місяців. Ще до кастингу я знала, що я вже пойду. І я одразу почала підготовлюватися, робити самодільні костюми. Ну, це все було, звісно, дуже волнительно, дуже переживали всі. І дівчатки, і моя підтримка. Без цього нікуди, і думаю, все добре. Студентка 3-го курсу Анна Скачко підготувала ліричний монолог, адресований коханому хлопцю, та вальс, наповнений спогадами. На підготовку номера пішло декілька місяців. Спочатку потрібно було написати все, спочатку потрібно все було обдумати, потім придумати танець, щоб він лежав к моїй душі, щоб і текст був підобран під мене, щоб мені було це приємно читати і доставляти слухателям. Інші конкурсантки декламували вірші, демонстрували спортивні танці, хореографічні номери з ліхтарями і, звісно, співали пісні. Що ж я ласку не встигла принести, прости. У підсумку звання другої віце-міс здобула Анна Скачко. Першою віце-міс стала Ксенія Вольвач. Глядацькі симпатії і звання міс СКТІ завоювала Ксенія Гетьман.